Привіт, друзі! Мене звати Катерина Гнуня, я художниця з міста Миколаєва. Зараз я та мої діти перебуваємо у безпеці, чого, на жаль, не скажеш про моїх улюблених та рідних людей. Як би не було боляче і тяжко, через 3 місяці після початку війни я змогла продовжити працювати і написала картину, яку ви бачите на екрані, названо «Все буде Україна». Собака, голуби, синє небо та жовте поле – всі ці елементи є вісниками світу, доброти, сім'ї, а також є символом українського прапора. Вірю в те, що на чому ми фокусуємось, те й примножується. А я хочу, щоб скоріше настав довгоочікуваний мир у нашій країні. Тому всі мої картини намагаюсь наповнювати позитивом та світлом. Я продовжую займатися улюбленою справою, незважаючи ні на що. Завдяки мистецтву, моїм дітлахам та коханому чоловіку хочеться жити і, звичайно ж, творити. Саме вони допомогли мені прийти до тями, взяти себе в руки і продовжити дарувати світові любов, світло і красу через свої картини. Хочу подякувати Інесі Білій та її команді за можливість в такий тяжкий час брати участь у виставках в Англії і продовжувати нести ту місію, яка дана мені долею. Усім художникам бажаю натхнення. Дякую.